Віктор Кожури навчався у 52-й загальноосвітній школі з 2000 до 2007 року. Вчителі пам'ятають його як старанного учня. Кажуть, Віктор був спокійним хлопцем та завжди був готовий прийти на допомогу. Добре пам'ятаю його як учня. Лагідний, спокійний, відповідальний хлопчик. Пишаються, що у їх школі навчалася така людина і учні. Інколи нам розповідають на годинах спілкування про взагалі про Небесну Сотню, взагалі про АТО, про те, як це відбувається, як це переживають. Мені, звісно, дуже шкода батьків і загиблих хлопців, тому що це, я вважаю, велике горе для сім'ї. Та я дякую школі, що вона приділяє цьому увагу і створює такі меморіальні дошки. Віктор Кожурин з 2013 року проходив військову службу за контрактом у 79-й окремій аеромобільній бригаді. Загинув у Донецькому аеропорту, куди його підрозділ перевели для розмінування проходів. Хлопцю було 24 роки. Багато хлопців лягло, дуже тяжко. У мене у самого було багато поранень. Я розумію батьків, дружин, загиблих хлопців наших. Тяжко. Іноді буває, що самому задаєш собі питання, чому вижив я, а не вони. Але, мабуть, це судьба. Вшанували загиблого у зоні АТО і Олексія Квашу. Чоловік собою прикрив побратима. Це було біля Горлівки. Він прикрив, його побратим залишився живий, а він, на жаль, загинув. Боронити Україну на сході Олексій пішов добровільно. Там у зоні АТО пробув місяць. Загинув Олексій у віці 37 років. Створення таких меморіальних дошок ініціювала громадська організація Асоціація учасників та інвалідів АТО. На жаль, ціна цієї дошки – це людське життя. Це сама висока ціна, яка тільки є. Ніякими коштами не перекриєш цю ціну. Людське життя. Тобто, скільки б вона не коштувала, ми не повернемо життя людини. Це саме головне. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.